На засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства, яка днями відбулася в малому залі будинку РАД, розглянули три проекти рішень, серед яких і про безоплатну передачу дизельного генератора з балансу управління ЖКГ на баланс СКП «Водгео». Проектом даного рішення передаємо генератор, який був придбаний в рамках договору про співпрацю згідно того гранту, який міська рада виграла, підписала. Очікувана вартість становила 800 тисяч гривень. За результатами аукціону ми його придбали, здається, 490. Генератор доставили, оплатили, передаємо на СКП «Водгео» за належністю. Даний генератор буде використовуватись на ВНС-4 після заміни ще двох насосів – аварійний джерел живлення. Також погодили проєкт рішення про безоплатну передачу робочих місць з балансу управління ЖКГ. Мова йдеться про технічне забезпечення по програмі «Безпечне місто». Одне робоче місце, яке в себе включає системний блок, монітор, клавіатура, мишка і ліцензійний Windows, передається в відділ поліції в нашій диспетчерську службу. Друге робоче місце передається в те ж саме приміщення на 4-й поверх. І третє робоче місце, за винятком монітору, передається на комунальник. Монітор ми залишаємо в себе, тому що підприємство віднайшло, скажімо так, в більшій діагоналі телевізор і підключили туди навіть свої камери. Монітор залишається в нас на балансі. Для того, щоб отримувати офіційно відеозаписи якихось правопорушень, на даний момент вони звертаються до нас по ухвалі слідчого на вилучення даного запису, а у разі наявності у них на балансі робочого місця, вони це будуть робити без вилучення, то й самостійно. Всі представники пройшли навчання, вміють користуватися, скажімо так, що програмним забезпеченням, що той ліцензованою програмою, яку ми, скажімо так, купили, яка автоматично відслідковує номерні знаки, машини, да. Не для суду, а для оперативних слідчих дій. І останній проєкт рішення про внесення змін по програмі підтримки ОСББ на 2022-2024 роки був відправлений депутатами на доопрацювання.